Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така, тому що нашим гостем буде дуже цікаво. Ну, у нас не цікавих людей не буває в ефірі, але сьогодні ще є великий успіх, коли військовослужбовець Збройних сил України співпадає з дуже цікавою людиною, обізнаною в тих темах, які ми тут часто обговорюємо. Ну, коротше кажучи, сьогодні нашим гостем стане відомий український політолог, політтехнолог і зараз офіцер Збройних сил України Михайло Басараб. Добрий день, пане Михайло. Доброго дня, пане Богдан. Знали ви, де він служить? Ну, я не скажу. Бо він сказав, що якщо що, то після цього мене тільки можна... Ні, ну, я далеко не уйду, тому ну, що, не будемо казати, працює пан Басараб в очень важливій структурі, якій не скажемо. Правильно представив? Ну, дякую, але наші довгі, тривалі, дружні, приятельські відносини не дадуть можливості зробити те, про що ви сказали, чи анонсували. Ну, але якщо скажу, то шаг вправо, шаг вліво, да? Да, ефір на місці. Добре, якщо без жартів, то насправді дуже цікаво з паном Михайлом, наскільки ну, зараз дозволяє його статус говорити про багато речей, як офіцера Збройних сил України, поговорити, власне, про... Ну, мені дуже цікаво, знову ж таки, от якісь речі, які нібито очевидні. Тобто, настрої в українській армії, настрої серед наших ворогів. Як це все рухається? Які, взагалі, от великі пласти, взагалі, навколо цього всього зараз є? От найперше питання, яке я вам хотів задати, це, напевно, найважливіше питання. З вашої точки зору, моральний стан в Збройних силах України, моральний стан у Русні. Тобто, грубо кажучи, хто швидше замориться, у кого скоріше впаде мотивація і так далі. Тому що, мені здається, багато людей у нас чомусь думали, що Русня, от зараз, як тільки ми почнемо там, те, що ми зараз там гучно називаємо контрнаступом, точніше, не військові, а там політики, то Русня побіжить, як це було, наприклад, в Харкові минулого року. Ну, вона не побігла, це очевидно. От дуже цікаво ваші оцінки. Їх мотивація, наша мотивація, що міняється, що не міняється, коли вони зможуть тріснути, як на це все вплинув, наприклад, Пригожинська історія і так далі. От ваші оцінки, спостереження, рефлексії на цю тему. Ну, якщо ми говоримо відверто, то я хотів би сказати, що ми досі перебуваємо в полоні нашої ж ІПСО, так, і ми споживаємо її результати. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що наша суспільна військова пропагандистська машина працювала і працює настільки успішно, що дуже часто це діє на нас самих. Так, тобто створює у нас надто оптимістичні очікування, надто оптимістичні оцінки всього того, що відбувається. Я не хочу сказати, що картина кардинально інша, так? Але якщо ми говоримо, знову ж таки, відверто наголошую, то дуже важливо не мати таких, ну, райдужних очікувань, з одного боку, скептичних, негативних настроїв, так, і завжди всьому вбачати якусь зраду, близькість поразки, безперспективність збройного опору Росії і так далі, тому подібне. Це одна крайність, так, в яку в жодному випадку впадати не можна. З іншого боку, дуже небезпечно мати завищено оптимістичні бачення ситуації і якісь навіть ілюзії. А вони є, от як вам здається, у українців? Я думаю, що так. Я ж кажу, і тут розумієте, тут не можна сказати, що це однозначно добре чи однозначно зле. З одного боку, це добре, тому що це допомагає українцям переживати складні моменти, так, в вірити їхньому в перемогу, житті. Так, там, це дуже важливо вірити в перемогу, це надихає, мобілізує, мотивує. Особливо, якщо ти сидиш за комп'ютером, а не сам в пікселі йдеш в атаку, да? Так. Тоді ти готовий воювати до самого кінця. Абсолютно, да? Але ми маємо розуміти, що країна – це і передова, і військові, які на передовій, на нулі, але це також і люди, які в тилу, які живуть, працюють, виховують дітей, навчають молодь і так далі, і тому подібне. Тому важливо, звичайно, психічний стан не лише військових, але й суспільства. Тому це з одного боку добре, з іншого боку зле. Тому що коли у людей занадто райдужне уявлення про те, що відбувається, це також працює і в напрямку демотивації. Тому що якщо все гаразд, то навіщо донатити, навіщо пробувати шукати можливості безпосередньо допомогти силам оборони держави, навіщо взагалі переживати так за війну, якщо ну ось ще трішки і воно все якось так, воно якось все вирішиться саме по собі. Тому тут дуже важливим є баланс, так, і от зберігати цю, по-перше, ну, там, внутрішню гармонію, з іншого боку, не вдаватися ні в розпач, ні в якісь там невиправдано
оптимістичні ілюзії. От можна одразу, я вибачте, що перебію, просто там нещодавно бачив кілька опитувань соціологічних якраз на цю тему, і ми бачимо, що там просто цифри там, під 90% людей, які хочуть воювати і вважають, що ми обов'язково закінчимо війну, там, вона може закінчитися тільки нашим виходом на кордони 91-го року. І от мені дуже цікаво, це, з вашої точки зору, ви як дуже досвідчена людина, розумієте, про що я кажу, це ще наслідок от тієї масованої кампанії під назвою «Контрнаступ», яка у нас була понад півроку. І це от люди ще так думають. Чи це люди, навіть не дивлячись на те, що, може, хтось думав, що у нас там тільки ми там ткнемо пальцями, вони там розсипляться, ясно, що цього не буде, очевидно, що це скоріше буде нагадувати те, що було в Херсоні минулого року. Що люди все одно це розуміють і все одно настільки вірять. Навіть зрозуміло. Дуже цікава ваша думка з цього приводу. Ви знаєте, ці цифри, чи такий порядок цифр віри в перемогу і розуміння того, як має закінчитись війна, він спостерігався задовго взагалі до цієї дискусії про контрнаступ. Угу. Якщо я не помиляюся, це десь там спочатку минулого літа чи кінця весни, коли стало зрозуміло, що Україна не дала росіянам можливості реалізувати першопочаткові плани, що Україна здатна чинити опір агресору. Ось цей рівень високого оптимістичного сприйняття розв'язку війни і ось цих і цієї неймовірної одностайної віри в перемогу спостерігається з того часу, так? І від того моменту цей показник тримається на такому високому рівні. Тому з дискусією про контрнаступ це точно не пов'язано. Угу. Навпаки, ось те, як відбувається все зараз на полі бою, і коли зрозуміло, що ось так от раз, по рахунку раз, воно не відбулося і не відбудеться, звичайно, може десь відбутись зниження відсотку тих українців, які вірять там. До речі, зменшився вже відсоток, зменшується постійно відсоток українців, які вірять в швидку перемогу. Тобто зростає питома вага тієї частини суспільства, яка налаштовується на довшу війну. Так? І ось це те, що ми побачили серйозні проблеми з мінними полями, з іншими інженерними спорудами. Тобто Росія, треба визнати, і росіяни підготувалися до українського контрнаступу, і зрозуміло, що вони його очікували. От, і видно, тобто вже зараз видно, що так з наскоку не вийде, так. Тому кількість тих українців, які будуть налаштовуватися на довшу тривалість війни, я думаю, буде зростати. Але я не думаю, що станеться отакий різкий обвал показників тих, хто вірить в те, що Україна обов'язково переможе. От, і тих українців, які вважають, що перемогою можливий лише один формат перемоги – це відновлення територіальної цілісності України. Ну, дай Бог. Я маю на увазі, щоб так і було надалі. Просто я ж кажу, мені цікаво, от який момент зрозуміти, чи не буде якогось великого розпачу людей від того, наскільки це все складно, довго. Ну, власне, те, про що ми постійно і говоримо, ну, так скажемо, якщо це не там якийсь дурний пропагандистський якийсь фльор, то коли кажеш, що, ребята, ви взагалі розумієте, наскільки це важко, легко не буде. Ну, мені здається, що багато людей цього не розуміє. Окей, поступово будуть розуміти, я так думаю. Чи це не викличе якусь невіру, чи раптом люди не захочуть миритися, скажуть, а пофіг на там цей Мелітополь, давайте вже міріться, тому що, ну, все, хватить. Багато чого залежить від офіційного порядку денного, від того, що люди читають, бачать по телебаченню, слухають по радіостанціях, читають в соціальних мережах. Люди безумовно орієнтуються на те, які заяви, меседжі генерують політики, і це значною мірою визначає так, позицію суспільства, якщо ми говоримо про весь загал українців. От, але я дотримуюся своєї точки зору, що коли ми говоримо про суспільні настрої, якщо нас цікавить те, як суспільство буде реагувати на ті чи інші ініціативи, на ті чи інші події, то ми маємо передусім зважати на думку пасіонарної частини суспільства. Тобто це люди з активною громадянською позицією, люди, які готові відстоювати свою позицію, так, які готові нав'язувати свою думку і позицію державі, так, і суспільству загалом.
І це в історії України було неодноразово. Коли я говорю про слово «нав'язувати», я в хорошому сенсі цього слова маю на увазі. Тому поки що, так, я не бачу підстав для якихось для різкої зміни суспільних настроїв. Тому що ось ця однакова картина, яку ми, коли ми дивимося на соціологію, ми її спостерігаємо впродовж тривалого часу. Так? Суспільні настрої, не буває так, що там буквально за місяць там кардинальна зміна так, відбувається, там і падіння чи підвищення на десятки відсотків. Якщо якісь тенденції відбуваються, вони є поступовими. Ми розуміємо, що динаміка війни може бути і буде різною. Зараз, звичайно, відчувається певна така, такий до певної міри складний момент, так, тому що багато йшлося справді про контрнаступ, про який ви згадували. Але на полі бою видно, що якщо от робити це по-дубовому, там по-жуковськи, так, то нам просто не вистачить живої сили, так, якщо ми просто будемо в авіації, як ми можемо з авіації повітрі, погоджуюсь, очевидні речі, так. Да, абсолютно з цим погоджуюсь. Стало зрозуміло, що ось так просто не вийде і не буде. Тепер, очевидно, будуть вноситись певні корективи. Вони вже вносяться. Да, вони вже вносяться. Безумовно, зовсім по-іншому буде стояти питання і авіації, і снарядів, і точних ракет, і так далі, і тому подібне, тому що без цього ніяк. От, очевидно, стоятиме питання про з нашого боку і про дозвіл на завдання ударів по території Росії, особливо по складах і по якихось логістичних вузлах і центрах. Бо без цього прекрасний удар нанесли по території Крима. Так, правда, так. Ми не сказали, що це ми формуємо. Хоча ні, вже сказали. Чи не сказали, от я не пам'ятаю. Здається, ГУР сказала, що це ми. Так, але в нас зазвичай відбувається так. Відбувається якась подія, і у нас там переважно кілька, та, тобто ниточки ведуть до кількох там структур. Ну, зрештою, це й добре. Росіянам не особливо треба знати про те, хто там за цим стоїть. СБУ, ССО, ГУР. Сили оборони та, України. Чи там сухопутні війська, байдуже. Тобто це зрештою, ті, кому треба, ті знають. Так? От, тому без вирішення ось цих питань контрнаступ, так як його очікували чи хотіли побачити, очевидно, не відбудеться. От. Але я думаю, що суспільними настроями буде все гаразд. Тобто я не передбачаю якось там розпачу, падіння рівня довіри до Збройних сил України, віри в перемогу і т.д. Єдине, що це дуже важливий момент. Я кілька разів став свідком, зокрема там в під'їзді, так, коли йшов якось, я чув, консьєржка розмовляла з людиною, яка там займається благоустроєм прибудинкової території. І вона їм буквально сказала таке: ну от що з цим от контрнаступлінням? Ну я вже устала от цього ждати, ну скільки от можна? Вже пора Москву брати. Я просто до чого? Думаю, людина живе в Києві. Так, їй майже нічого не загрожує. Так, якщо зрозуміло, що в Києві теж свої загрози є, але це, наприклад, не те, що відбувається навіть в Запоріжжі, чи там в Одесі, чи Харкові, в Дніпрі, там в Харкові. Так, тобто це дещо інша ситуація, і це об'єктивно. От, і людина зрозуміла, яка там безпосередньо там не брала і не буде брати участі там в звільненні української землі в силу свого віку, так, але от її це втомлює. Це про що говорить? Це говорить про те, що у людей, і це дуже небезпечно, так, в українців вже почало вироблятися якесь таке ставлення до війни, як до якогось шоу. Так, тобто їм, от вони глядачі, і вони от потребують якихось нових подвигів. Але ж у кожного там друг, брат, знайомий в армії, у когось, вибачте, купа людей, у яких є люди загиблі, поранені. І ці люди знають, якою ціною це дається. Так, це ж більшість населення, як показують опитування. Я просто не розумію, бачите, що такі беруться. Але є така категорія суспільства, яка от втомилася від того, що контрнаступ ніяк не почнеться. І мене це, чесно кажучи, дратує, тому що кожне бойове зіткнення – це кров, каліцтво або, не дай Боже, смерть наших військових. І люди саме так повинні до цього ставитися і саме так повинні це сприймати.
Ну, 100%. От зараз дуже болюче питання підніму. До речі, воно дуже активно прокачується російською іпсошкою. Тема з воєнкоматами, і от що я маю на увазі. Тому що буквально сьогодні зранку, я от забув хто, викладав дуже цікаво, тому що всі знають історію про Одеського воєнкома, всі бачили там ці ролики, коли там реально співробітники ТЦК себе дуже там цікаво поводять в деяких містах, де вони там або б'ють людей, а потім засовують їх кудись. От. І дуже часто, як правильно при цьому сказало там в коментарях Міністерство оборони, і так далі, там же ж показують тільки кінець. Там же не показують, що це почалося, грубо кажучи, або що це за людина, чому так сталося, що там просто вони їздять всіх, б'ють ногами, ну не зовсім так, навірно, да? Є купа випадків, коли всяка мразота просто собі набиває підписоту на тому, що їздить там, типу, факі тикають військовим. Чесно, я б на місці військових, якби от я це побачив, от там би реально треба прикладами забіть, просто за сам факт того, що ти, мразь, дозволяєш собі військовим щось показувати під час військового стану. Ну то вже окрема історія. Але я дуже чітко бачу, от дуже цікава ваша точка зору, тому що людина, яка дуже в цьому розбирається, як росіяни цю тему, нашу болючу точку, зловили. І от тепер, наприклад, зранку був величезний, от я бачив, розкид, коли вони починають по кожній області, наприклад, накидати інфу, що от этот воєнком у нього теж там, наприклад, віла в Іспанії, то. І люди це репостять. Не важливо, що, наприклад, там в якомусь там Сумській чи якісь там інші області давно вже воєнком сидить, який там взагалі людина з фронту тільки прийшла, там поранена і так далі. Ну, всі вірять. От що з цим робити? І от знову ж таки, ви, як військовий, знову ж таки цікаво, ну що робити для того, щоб не давати харч? Ясна справа, що далеко не всі у нас хочуть йти в армію, це теж правда. І всяке буває. Але от як цей баланс знайти? Ну тому що з одного боку, якщо людина ухилянт, то до нього відповідно треба ставитися. Але з іншого боку, ну можна ж на вулиці не влаштовувати такі шоу, щоб потім це, ну ви розумієте, як це використовувати. І як це сильно б'є насправді. Тому що ви ж розумієте, скільки людей на це дивляться, думаю, ох, от що з цим робити? З вашої точки зору. Ви праві в тому, що росіяни намацали цю слабку точку. Зрештою, це об'єктивна історія, це було очікувано, тому що ну, завжди є певна частина суспільства, в тому числі чоловіків, які могли б воювати чи виконувати в будь-який інший спосіб свій обов'язок перед країною, але вважають, що чомусь вони цього не повинні робити. Так? На жаль. От, і ясна річ, що це, там, скажімо так, не там не один, не одна, не дві і не три людини. Так, це певна частина суспільства. І зрозуміло, що росіяни спланували цю ІПСО, інформаційно-психологічну спецоперацію. І треба визнати, що певні результати ця ІПСО дає. Так. І що тут треба робити? Ну, тут потрібно працювати контррозвідці. Я, наприклад, нещодавно там спілкувався з колегами, тому що мої приятелі-активісти. От, виявили там певних так званих інфлюенсерів, так, на Львівщині, ну, загалом, в Західній Україні, та друзів оцього так званого Остапа Стахіва. Ну, так. Та й бразоти, дружка Стрімоусова. Та. Це дружок Стрімоусова. Так от, це ті ж самі блогери, чи лідери громадської думки, як в лапках, як заведено казати, так, які топили там, пам'ятаєте, проти вакцинації, конечно, розповідали, що ковід це все там всесвітня змова масонів там і всіх інших, і закликали не вакцинуватися і так далі, і тому подібне. Це люди, які були задіяні в зриві мобілізації ще до повномасштабного вторгнення, так? От. Це агенти-провокатори, агенти впливу російських спецслужб. От в мене теж дуже велике запитання. І видно, що людина цілеспрямовано роками веде підривну діяльність у наших тилах. Так? І причому українські активісти так, встановили зв'язки між телеграм-каналами, сторінками, цими так званими там блогерами, які записують ці відео і вчиняють провокації. Але ну, вони продовжують діяти. Це СБУ тобто, має займатися чи контррозвідка? Ні, це контррозвідка СБУ, так. Вони повинні, це їхній профіль, і вони повинні цим займатися. І хотілося б, так як вони ефективно діють щодо церкви Московської, Російської Православної Церкви на території України, от, щоб вони зайнялись і цим питанням. Тому що, справді, це дає свої плоди, на жаль. Так, і це вже виробляє відповідне ставлення. От там вже, я чув, там повістки називають флаєр, там ще щось, ну, тобто, да? Вже таке, я такого не чув, до речі. Да, ну, там ходять, он флаєри роздають там, і так далі, значить, таке
зверхні ставлення, негативне ставлення до представників центрів комплектування. От це неправильно. Так, попри те все, що звичайно працівники центрів комплектування територіальних, вони також там часом поводять себе неадекватно. Та є такі, що беруть хабарі, вирішують питання за гроші. Зрозуміло, цього теж не можна приховувати. Тут вже інша частина, так, питання, яке треба вирішувати, це карати, звичайно, тих, хто цим займається. І фактично це теж гроші на крові, це бізнес на крові. От, і таких людей треба карати дуже жорстко, я б навіть сказав, жорстоко. Ну, від собі, у мене є знайомі, пане Михайле, я не буду називати номер частини. Реально, їм не так давно присилають людину, їх, ну, на нього дивляться, психолог їх викликає, бригадний, каже, ти, ну, це шизофренік. Ну, типу, от прямо, от каже, я ж, ну, типу, мені навіть не треба. Каже, це шизофренік. От як ця людина могла пройти ВЛК? От поясніть мені, будь ласка. Як вона могла пройти ВЛК, центр комплектування, і відправлять бойову бригаду? От як це просто можливо? А списати її, це теж, ну, ви розумієте, велика історія, як ти спишеш. Ну, навчили, він тепер охороняє штаб, ну, розумієте, ну, але це реальна історія. Звичайно. Очами своїми бачив, розумієте, да, цю людину. Проблему треба вирішувати і з цього боку, тому що якщо нічого не зміниться, так, і будуть такі онвоєнкоми, які там будуватимуть собі вілли і так далі, і тому подібне, це, звичайно, призведе до наростання соціальної напруги, тому що... А Русня поможе, Русня там допоможе. А росіяни, звичайно, тобто російські ІПСО, треба розуміти, вони зазвичай не діють з чистого аркушу. Тобто вони знаходять вже існуючу проблему, вони просто її підсилюють. Так? Тобто вони вносять ще більший розкол, вони формують ще більший вододіл, от, і працюють на ще більше розмежування, ну, конфліктуючих сторін в суспільстві, називаємо це так. От, тому ось ця соціальна напруга буде наростати, так, якщо нічого не вирішувати. І ПСО, росіяни побачать, що це працює, вони безумовно будуть туди вливати ресурси, знаходити негідників, які за гроші або, скажімо так, які завербовані або за гроші, або в якийсь інший спосіб, будуть використовувати їх для дестабілізації ситуації. І це, звичайно, цього не можна допустити. І вже цікаво, от керівництво Міністерства оборони, вони ще розуміють, що це не просто там балачки якісь там, які ведуться. Ну, тобто, історія про реформування наших ТЦК і щоб вони працювали так, щоб у жодної людини не було питань, чому, хто, куди, кого відправили. Ну, типу, мені здається, це настільки наріжне питання, що прямо аж страшно, наскільки іноді, здається, люди цього не розуміють. Бо, ну, українська армія, вона народна. І якщо народ вірить в армію, то все ок, ми тим сильніше росіян. А якщо ні? От що мене, розумієте, в цій ситуації більш за все вибільшує. Тобто, коли ви собі не уявляєте, скільки, пане Михайло, мені кожен день пишуть люди з купи майже всіх областей і починають розказувати. Перше питання – ТЦК, ТЦК, ТЦК. І ти читаєш ці історії, думаєш, ну, ви при розумі взагалі, от що ви робите? Тобто, я ж, повірте, я мовчу 99% випадків із того, що я знаю. Саме тому, що я розумію, я зараз це скажу, завтра це буде у Скабєєвій. От сходу це буде у Скабєєвій. Але з іншого боку, люди ж це бачать, розумієте? От мені цікаво, ну, невже керівництво не розуміє, Міністерство оборони, та хто цим має займатися? Ну, це... І що, під час війни не можна вирішити це питання? Я дійсно просто не можу зрозуміти. Я просто знаю деякі воєнкомати в Києві, де, в принципі, вже норм ситуація більш-менш. А є такі, що, ну, просто, ну, ти приходиш і... Я, до речі, вважаю, що це дуже правильна практика наводнювати центри комплектування ветеранами, так, людьми, які, по-перше, або поранені, вже поранені, або відслужили вже відповідний термін, і їм просто потрібен там, ну, скажімо так, певний умовний перепочинок, так, в тилу. От, і ці люди заслуговують, по-перше. Так. По-друге, ну, абсолютна більшість цих людей, вони знають ціну і життю, і здоров'ю, і розуміють, що таке війна. Я впевнений в тому, що вони будуть абсолютно прекрасно виконувати свій обов'язок. І це один із варіантів, чи, скажімо так, одна з складових вирішення цієї проблеми. О, взагалі, в перспективі, звісно, це має бути, мені здається, цивільна структура ТЦК. Тобто, грубо кажучи, там мається не військові, а це просто менеджери, які мають отримувати ще і премію за правильне комплектування, наприклад, ну от, як HR, ти наймаєш, він тобі шукає людину. Якщо ця людина підійшла, ти отримуєш за це премію. Був би дуже хороший підхід. А якщо тобі треба, вибач, сила для цього, є ВСП.
Банально, ти витикаєш наряд і все. Так, але ви знаєте, ну в такому випадку ми не уникнемо проблеми корупції. Так? Можливо, тут варто, варто зменшити так, ось цю бюрократію, якої ще дуже багато у нас. І її ще дуже багато всюди. От, можливо, через там, ну, максимальну автоматизацію процесу. О, це так? Як, там, наприклад, це відбувається в центрах адміністративних послуг, да, так, де людський фактор має... Зведений до мінімуму. Да. Тобто, ну, скажімо так, істотно зменшений. Так? І, звичайно, що і там трапляються випадки, але ну, ось треба мені здається йти цим шляхом. Ну, я тепер пропоную перейти до нашого ворога. Знову ж таки, знаю, що ви знаєте багато про них, всякого різного, і слідкуєте за цим. Що у них з морально-психологічним станом? Наскільки він в динаміці міняється, скажімо так? Чи є якісь позитивні речі для нас, є якісь негативні речі, чи вплину, повторюся, якось пригожинський мітєж. Угу. Коротше, що має статися, щоб вони штик в землю там, чи не захотіли воювати і так далі? За що вони воюють? За своїх товаришів? Чи за що? От дуже цікаво, знаєш, ваші оцінки. Знаєте, цю масу дуже складно аналізувати як людей, як... Давайте свідомих живих істот. Особовий склад противника, отак будемо. Це амеби, так? Угу. І особовий склад противника, і суспільство, да, і суспільство російське. От, я почув недавно таке спостереження людей, які володіють інформацією звідти, що... І це, до речі, дуже природно для росіян, що ось ця фабрика смерті, на яку перетворилася війна, для росіян, стає для них звичним явищем. Мало того, вони не лише прилаштувалися, так, вони вже, ну, як певним чином наркомани підсіли на цю історію. Яким чином? Тому що там за кожного загиблого приходить якась компенсація, за цю компенсацію живе його сім'я, живуть родичі, а цілком можливо ціла деревня там бухає, там, я не знаю, тиждень, два тижні, там, чи невідомо, що вони там п'ють, може їм там і на місяць чи на кілька місяців вистачає. Ну, да. Тобто їх абсолютно влаштовує ця історія, тому що разом з похоронкою, там умовний, да, приходить якесь благо, да, для цих нещасних. І це для них норма. Чому це для них норма? Один мій колега, я, до речі, так сміявся якийсь час з цього спостереження, але він каже, розумієш, каже, це ще на початку повномасштабної війни сказав. Каже, ми ж повинні виходити з того, що убивство чи загибель на фронті цього Ванька, назвемо його так, російського, так, це найкращий наслідок для, ну, в більшості для сім'ї, випадків, для його сім'ї і для Росії. Тому що це переважно, значить, асоціальний елемент, який б'є дружину, там, не працює, бухає. Надто тупий, щоб відкосити від армії. Абсолютно так. Людина, від якої користі немає ні його сім'ї, ні державі. Єдина його корисна місія для Кремля, для цих кремлівських керманичів. Угу. Це те, щоб він пішов як м'ясо і здох на фронті. Да. І виконав там роль м'яса і пішов в утіль. Тобто його вже не треба там ні лікувати, ні утримувати, жінку не буде бити. От, жінка собі якогось китайця знайде, там, да, одружиться. Там, таджика. І все буде гаразд. Угу. Тому ось в цьому є проблема. Тому що це не ця війна, поки що не стала такою трагедією для росіян, як нам хотілося б. Так? Ну, взагалі, тобто, для них не трагедія, мені здається. Да. Тому, мало того, вони вже якимось чином, як я вже кажу, прилаштувалися до цієї історії. Треба розуміти, що це, знаєте, ну, як свійські тварини. Так? Тобто, от, коли щось може на них вплинути? Ну, напевно, тоді, коли їхня ця недодержава остаточно втратить спроможність забезпечувати їхні базові потреби. Ну, виплачувати зарплату, пенсію, доставляти продукти, організовувати там логістику пального і все інше, коли, ну, скажімо, коли вона почне колапсувати.
До того, зрештою, знаєте, люди, які жили в лаптях все життя, ну, для них немає от якогось, мені здається, нижнього порогу життя в дискомфорті. Так? Тобто, от, жити повинно стати настільки зле, щоб це, наприклад, щоб в них вже була загроза, там, я не знаю, вмерти від голоду. Там, від так цього холоду, ж не буде, там, ви розумієте, пане Михайло? Це ж розуміє їх влада дуже добре. Вони прекрасно зрозуміли, що всі їх великі бунти, реальні великі бунти, починалися з чого? Коли не було, що жерти. Починаючи зі смутного времени і закінчуючи 17-м 91-м роком. Зверніть увагу, все починалося з того, що нема що жрати. І вони це дуже добре розуміють, Путін. Жрати їм є що. Ну, а тут ми повертаємось, до речі, до такої нашої там постійної дискусії у ваших програмах, так? Тому що в мене немає там жодного сподівання на прозріння цієї руської деревні. Раді Бога, да, ви що? Ми в цьому з вами не дискутували. Просто тобто ми тут з вами однодумці. У нас тільки були дискусії в тому, якщо можливо, то звідки? Да, тобто процеси. От. І тут я просто повторю тезу, яку я вже озвучував в ваших програмах, це поневолені народи. І, такі оце було. Да, я вважаю, що коли в Росії почнеться, воно почнеться саме звідти. Тут можна дискутувати, там, якщо це Північний Кавказ, то хто це там? Чеченці, інгуші чи дагестанці? Так, чеченцям все вигідно, у них все прекрасно, вони в шоколаді. Вигідно, ну як вигідно? Вигідно верхівці, цим кадировцям і наближеним до нього, тим, хто працює в Росгвардії, там, в поліції, в якихось там державних структурах. А загалом, ну, народ живе зле, тобто вони ж навіть за соціально-економічними показниками десь там в кінці російських рейтингів. Так, народ поки що там мовчить, але мені дуже цікаві речі розповідають. Не про те, що там уже, знаєте, ось вже революційні настрої, люди готові виходити, там виганяти росіян і так далі. Але є позитивні сигнали і все ж таки відчуття бажання помсти, так, ну, принаймні, на Кавказі, воно точно досі збереглось. Тому що Росія завоювала Кавказ не так давно, якщо розібратися, так, і багато біди там наробила, тому що цей Кавказ завойовувався 50 років великою кров'ю, великими втратами, приниженням, потім були депортації, неодноразові війни, це ж відбувається і досі. От. Але це ж все не проходить безслідно, тому що, знаєте, це так, як з українцями. Росіяни там, що вони вже тільки з українцями не робили? І депортували, і голодом морили, і русифікували, і інші експерименти ставили. Але все одно, розумієте, от воно ніби затихало на якийсь період, але тут звідкись бралася ця молодь, невідомо там, здавалося б, ким вихована, і все одно, яка, ну там, пам'ятала свою історію, так, і приходила і бажала помститися росіянам за все те, що було досі. Так само і в інших поневолених народів Росії. Тому позитивних змін на Росії варто чекати саме звідти. Не від пітерських робочих, а саме з боку корінних народів Росії. І я впевнений в тому, що в недалекому майбутньому почнуть відбуватися там відповідні процеси. Ну, це, напевно, єдине, чим ми з вами, пане Михайло, сходимося, бо я впевнений на 400%, що все те, що ви говорите, це буде тільки наслідком. Не причиною. Угу. Тобто наслідком, причому, ну, зверніть увагу, знову ж таки, по-моєму, вся історія Росії говорить про те, що там є дуже чіткий ланцюжок. Спочатку, тут два варіанти. Ну, найчастіше має бути все одно військова поразка. Це от найважливіше. Найтак важливіша історія. Тобто якесь браження в верхах, починаються реально проблеми вгорі, вони починають ділити владу. Хтось здихає, не здихає, але вони починають чубитися, і це вже починає вилазити нагору. І от тільки потім, може, раптом які-нибудь там буряти, татари, чи там я не знаю хто, згадають, що вони там ой-ой-ой, Алга там і так далі. Хоча поки що батальйони Алга під Вугледар їдуть і без проблем вже п'ятий склад собі набирають і воюють. Причому з татар, що характерно, зверніть увагу. Так, що українці теж воювали, там литовці в радянській армії в Афганістані, та допомагали. Чи гарно воювали? Допомагали Радянському Союзу здійснювати імперіалістичну війну. Але це не завадило через якихось там років 5 чи там 10, 5-10 років просто вийти на вулиці і сказати Радянському Союзу до побачення. А вам не знаєте, що Радянський Союз і Росія – це трошки просто різні держави, якщо це в сучасному Росії взагалі держави в прямому смислі цього слова можна звати? Мені здається, це скоріше такий, знаєте, корпоративістсько-мафіозний клан,
який побудований зовсім не на таких принципах, на яких був побудований Радянський Союз. Тобто в Радянському Союзі це було можливо, тут ні, тому що тут зовсім по-іншому побудовано. Чому у них не вийшов, ну, я не знаю, вийшов, не вийшов, ну, я не вірю, що там можливий якийсь військовий мітеж. Я вірю в те, що там реально, і найгірше, що мені здається, наші західні партнери так само думають, як я зараз кажу. Вони просто вважають, що їм дати треба загніть, щоб вони почали там один одного чубити, а потім поговорити з тим, хто не сильніший. Що-то порішати, ну і... Я боюсь помилитися, але мені здається, що це позиція американців. Може, я не правий, але вони не хочуть розвалу Росії, вони не хочуть цих тих движей, тому що ядерна зброя, тому що посилення Китаю, тому що най воно його нафіг, опять це всі тифі. І потім вони все одно дивляться на цей конфлікт багато в чому через призму Росії. Хоч ти трісни, але це так, розумієте. Україна це супер, це важливо, але блін, ну там же ядерна зброя, вона ж велика, ой-ой-ой. Там, ну, що я вам поясню? Ви що не бачите, це, що відбувається? Система управління має свої особливості, хоча між і зрозуміло, що зараз це дещо інше, ніж комуністична вертикаль управління, принаймні формально. Але сутнісно між Росією, сучасною Росією і Радянським Союзом можна провести дуже багато паралелей. Так? Я б навіть сказав, що Радянський Союз був набагато потужнішим, ніж сучасна Росія, але навіть він розвалився. Що б там хто не казав, але КГБ тоді мало, назвемо так, умовне КГБ, мало тоді значно більш тотальний контроль над простором. Ну, Пригожина там не було б, да. Навіть в уяві, в радянській армії не можна уявити ЧВК Вагнеру. Це, да. Я на це дивлюся. Це може якось вирішилося, але не публічно. А де взагалі ФСБ було в цій історії, мені цікаво, ну КГБ, де, от, чому воно мовчало? От хороше питання. Це цікава історія, так от, я просто до чого. Але що стосується структури, ну, населення, так, то мені, ну, це нагадує Радянський Союз в мініатюрі. Тому що, ну так, тоді ж, от, ну, там, на початку 80-х, ну, здавалося все, там, українці говорять російською мовою абсолютній своїй масі, вдалося приборкати і балтійців, про всіх інших взагалі там треба помовчати, да, там, в Середній Азії дали можливість, значить, цим баронам бавовняним комуністичним заробляти гроші. Народ якось там животів, але виживав. От, існувала якась там система компромісів. Ну і здавалося, що цей Радянський Союз буде існувати безконечно. Але, ну, от сталося, як сталося. Я впевнений в тому, що Росія повторить долю сьогоднішнього. Сьогоднішня Росія повторить долю Радянського Союзу. Що стосується Пригожина, ви знаєте, дуже багато така мозаїка різних версій, напівверсій, припущень. І, ну, складно тут, мені здається, якусь однозначну версію висунути. Але я, ну, принаймні, кілька питань поставлю, так, і які, ну, можливо, наштовхнуть на якісь, на якісь відповіді. Ну, по-перше, треба розуміти, що давайте відштовхуватись від того, що ми помилково вважаємо, що можливо, да, тобто високоймовірно, помилково вважаємо, що правителем Росії одноосібним є Путін. Уже ні. Да. Десь рік уже ні. Ось, тобто ця ситуація показала, що існує існує якийсь колективний, так. Хто це? Тобто це, пане Михайло? А цих прізвищ ми не обов'язково. Та ладно, що ми не знаємо всіх цих Ковальчуков, Ротенбергів, Бортнікових, Шмортнікових, Патрушевих. Ні, ці прізвища ми знаємо, але, можливо, є прізвища, які нам невідомі. Так? І, але я до чого веду, що якщо подивитися на генезу відносин між Путіним і Пригожиним, я от нещодавно прочитав розслідування журналістів про те, як Пригожин відбувався, як політик, бізнесмен, було видно, що Путін створює йому надзвичайно велику протекцію. Надзвичайно. Тобто він не те, що, знаєте, там десь лівою рукою там допомагав йому. Це його йому, людина та, була, да? Тобто він наполегливо його просував по бізнесу. Тобто він давав можливість йому проникати в системи державних закупівель, сприяв йому у всьому іншому. Про що це говорить? Так? Далі, звичайно, ну, стався нібито після такої великої протекції, коли ще там створилася ціла армія в армії, так, яка з Росії отримала, тобто з Росії забезпечувала себе продовольством, зброєю, всім необхідним. Там Пригожин абсолютно спокійно пересувався по Росії. І зрозуміло, що без волі
найвпливовіших людей в Росії, цього б не сталося. Так? І тут нібито цей там військовий заколот. Угу. Після цього військового, але ж цікаво, що відбувається після цього військового заколоту. Після того, як Пригожина назвали зрадником, людиною, яка порушила законодавство, заклики, порушили справу і так але... далі, йому все пробачають. Так. Тобто він зустрічається з Путіним в кабінеті, так, кудись там їде, за, там, ну, нібито там, на території Білорусі. Причому тут вже тепер зрозуміло, що Лукашенко в цій історії це суто якийсь атрибут, так, який формально виконав роль нібито того, хто передзвонив. Зрозуміло, що все відбулось без нього. Його просто вставили в цю історію, щоб якось пояснити, чому ці пригоженці опинилися в Білорусі. І ось динаміка цих відносин Путіна і Пригожина наштовхнула мене на таке припущення, що над цими, що, по-перше, це рівнозначні фігури. Вони, ну, скажімо так, вони фігури одного порядку. Так? І от над ними є хтось, хто вів одного і другого. І коли Путін, коли ми тепер повертаємось в історію, здійснював цю надзвичайну протекцію для Пригожина, цілком можливо, що Путін це робив за вказівкою, та, чи там, ну, в погодженні з кимось колись раніше. Да? Тобто, ну, тобто, якщо ми говоримо про те, що існують люди, які стоять над Пригожиним і Путіним, так, то ці люди саме, скажімо так, здійснювали протекцію і Путіну, і Пригожину одночасно. Тому, ну, чому потім стався нібито цей військовий заколот, це дуже цікаве запитання. Так? Тобто тут можна фантазувати, і версій може бути надзвичайно багато. Сигнал Путіну, щоб він пішов. Цілком можливо, десь на якомусь повороті Путін там вчинив непокору, там, не виконав чиєсь прохання, або почав грати якусь свою гру, так, і десь там хтось вирішив його якось там покарати, так, чи там, ну, точніше, скажімо так, десь трохи підрихтувати і повернути відповідно в, ну, в відповідний коридор дій, да. Те, що це не був там заколот Пригожина і Уткіна проти Путіна, я майже впевнений на 100%. Чесно кажучи, мене от все це цікавить тільки з точки зору того, наскільки, знову ж таки, це можна говорити про якусь дестабілізацію ситуації в російській верхівці, особливо враховуючи те, що там явно продовжується чистка генералів. Це все під ковдрою, звичайно, але там всі ті Суровікіни, Тіплінські, Шмінські, там, ну, не суть важливих. Попову, це генерал, командуючий 58-ю армією і так далі. Тобто явно якісь процеси йдуть. Явно, що якась фрустрація серед військового там їх керівництва є. Ясно, що там є незадоволення, я так розумію, цією парочкою Шойгу Герасимов. Ясна справа, що Путін їх не відпустить, тому що йому потрібні слабкі, контрольовані люди. А в раді, як ви кажете, в Радянському Союзі ще часів Жукова є залізне правило. В армії в політику не допускається ні за яких умов, бо що, ну, як, куди. От. І от мені цікаво, чи це може щось вилитись, чи ні, бо для Путіна зараз важливо до переобратися в березні 24-го року, це означає, що зараз він буде всіх тримати, воювати і все решта. От що це все означає, як вам здається? Для нас, знаєте, от простіше було б відповісти на це запитання там ще півроку, рік тому. Так? Зараз ось ця ситуація з Пригожиним, вона справді ускладнила сприйняття. Тобто ми розуміємо, що у нас виникли величезні такі білі плями, так, в розумінні того, що відбувається в Кремлі, там на горі. А відсутність повної інформації, чи принаймні, ну, там, такої вагомої інформації про те, що там відбувається в цих верхах, знаєте, ну... не дає можливості робити якісь прогнози, та, там, про те, як Путін це там впевнено, не впевнено почуває на наступних виборах. Якби ви мене запитали про це там рік тому, я б сказав, та які вибори в Росії, та, ясно, да. Путін себе перепризначить і буде все гаразд. Тепер зрозуміло, що, ну, що можливо не все так однозначно. Да? І можливо не тільки Путін вирішує там бути йому наступним президентом чи не бути наступним президентом. Безумовно, цього не вирішує російський народ. Але цілком можливо існує якесь колективне КГБ там, чи тепер вже ФСБ, там якась верхівка, там якісь ложе, так, які вирішують, як далі буде розвиватися ситуація. Зрозуміло, що це з одного боку, ну, ніби і ну, насторожує, тому що ми реально не знаємо, хто керує Росією, так, і що ці люди можуть зробити, так, або на який крок вони можуть піти.
З іншого боку, ми розуміємо, що в такій ситуації справді можливі якісь вже реальні заколоти, протистояння, там залуштункові війни, які, зрештою, можуть призвести до колапсу системи управління і, зрештою, цього імпульсу згори, який, скажімо так, піде вниз. А на що буде імпульс, розумієте? Імпульс це буде не те, що просто Путін вже цар не тот, треба міняти, але взагалі-то все нормально. Для Росії буде краще, якщо ця зміна відбудеться, під час виборів. Тобто це формально буде оформлено в перемогу якогось іншого кандидата в президенти. Так? І це виглядатиме плюс-мінус цивілізовано. Якщо це відбудеться заходом? Не знаю, чи узгоджено, але принаймні там це буде виглядати як цивілізована зміна влади. А якщо це вирішиться шляхом якогось перевороту, там, коли одне прекрасне рано, там стане зрозуміло, що там керує країною там Патрушев, наприклад, а не Путін. Так? Тобто якесь ГКЧП умовне, прийшло до влади. Коротше, розподіватися, очевидно, в будь-якому разі, що головним тригером має бути ситуація на фронті, тому як не крути, але все впирається в ситуації на полі бою. Звичайно. Я тут з вами абсолютно погоджуюсь, і здатність України чинити опір російській агресії, і чим потужнішим буде цей опір, однозначнішим, успішнішим, тим, звичайно, швидше колапсує Росія. В якій формі цей колапс проявиться? Та? Тобто, чи внаслідок якогось там ГКЧП, а після ГКЧП там відбудуться там низка інших наслідків, так? Чи це відбудеться в вигляді повстання низки там корінних народів і відбудеться цей парад суверенітетів? Ми не знаємо. Але єдине, що може врятувати Росію, це поразка України, так, або нездатність України так довести справу до кінця. І це дасть можливість їм десь там перезавантажити, залізати рани, вирівняти ситуацію з Заходом, повернути багато яких процесів на той рівень, який був там до 24 лютого 22-го року. А це можливо з Путіним? Ви знаєте, на жаль, я не виключаю, що так. Тому що можливість для таких компромісів ще є. Я їх бачу. І єдина сила, яка не дає можливості, чи мінімізує шанс для таких домовленостей, це, звичайно, здатність українців воювати за свою свободу. І величезна кількість наших партнерів і союзників серед незалежних держав Східної Європи або поневолених народів Росії, які дивляться на нас з великою надією. Я це кажу абсолютно без перебільшення, тому що з багатьма з ними я спілкуюся. Це в тому числі і кавказькі народи, і грузини, і молдавани. Грузини, по-моєму, плотніка під турок лягають, і це у мене таке відчуття. І, кстати, вже добре, що хоч не під Росію. Багато хто, до речі, думає, що під Росію. І вони не праві, як мені здається, але нам від того не легше. Все ж залежить від того, з ким спілкуватися, тому що є, безумовно, люди з різними поглядами. Та я думаю, що тієї Грузії. Я ж не про спілкування. Мені, чесно, що нам, ті, яких ви говорите, вони нам будуть розказувати там «Свобода», «Україна», «Грузія», «Браття». Окей, ребят, я понял. Є дії конкретної грузинської адміністрації, розумієте, яка має підтримку 2/3 населення Грузії. Неправда. А отут я з вами не погоджуюсь. Це доводять. Але я дивився соціологію. По-перше, вибори будуть в жовтні 24-го року. Я дивився соціологію з навесні цього року. Проведено NDI і IRI, це дві американські структури. Рейтинг влади в Грузії з осені попереднього року впав майже вдвічі. Рейтинг електоральної підтримки. За Саакашвілі вони все одно не проголосували. Так, це не призвело до зростання рейтингів партії Саакашвілі, але прозахідні і антиросійські настрої в Грузії також зросли. Падіння в рейтингу влади викликано саме тим, що влада стала на відверто проросійську позицію, риторику публічну. І це йде врозріз з настроями в грузинському суспільстві. Плюс росіяни, вони ж всюди, куди приїжджають, вони завжди вміють про себе сформувати правильне враження. Так? Вони таке враження формують у Грузії, і навіть попри те, що вони там купують квартири, винаймають житло, але вони себе починають поводити так, як не подобається грузинам.
От, і все це призводить, звичайно, до відповідних зрушень, до відповідної зміни суспільних настроїв Грузії. Тому побачимо, там, чим закінчиться правління правлячого режиму в Грузії. Так? Почекаємо до виборів жовтня 2024 року. Це ще якось так далеко, пане Михайло. Я тут не можу, чесно, на два тижні наперед подивитися. Можливо, зміни стануться швидше, хто його знає. Все може бути. Я не вірю в чудеса, пане Михайло. До речі, навіть наші майдани це ж були не чудеса. Це робота, в тому числі і ваша на свого часу, це робота конкретних людей там, і так далі. Тобто це не просто так, оп, воно саме з неба впало, нічого нікому не впаде. Коротше кажучи, ми приходимо до висновку, що по великому рахунку ми зараз на Росію вплинути майже ніяк не можемо, там, за допомогою якихось своїх там, ІПСО і так далі. Що єдина наша точка прикладення зусиль – це фронт. Так. І робота з нашими союзниками на території Росії точково, локально, там, де є можливість. Ну, коли я побачу, що вони хоча б якийсь батальйон, хоча б один організують в складі Збройних сил України, бо можна там по-різному ставитись там до білорусів, але у нас є полк Стуся Каліновського, можна ставитись по-різному до чеченців, там, чи як вони себе називають, там, Нохчі, чи як там вони там себе називають. Менше з тим, ну, ми бачимо, вони є і дуже ефективно діють. Хто ще у нас є? Окрім представники інших народів татари часто долучили. Не кримські, а от ті, волжські татари, хоч хтось є у нас серед них. Це реально велика сила Татарстан, правда ж? Величезна, багата земля, купа людей, ну і де вони? Ні, все у них хорошо. Бурляти, там, венки, шменки, там, ще какая-то там, чуть там, я не знаю, білоглазе. Де вони всі? По-моєму, вони всі прекрасно, як ви кажете, правильно йдуть, бо що це найбільш галитьба така в Росії, де реально бідність така, що от це, знаєте, мені так смішно, коли російська пропаганда показує Москву, каже, що ви, дебіли, хахли нам тут розказуєте, ха-ха-ха. Ні-ні-ні, так понятно, в Москві. А от у бурятів дійсно, вибачте, на вулиці. Але вони тому йдуть в армію. Богдане, я тоді скажу вам таку річ. Вибачте, мій скепсис. Ні, це ж нормальна розмова. По-перше, про багато речей я сказати не можу. Безумовно. Я роблю на це, ділюся. Це перше. Друге, що я вам хочу сказати. У нас достатньо, все ж таки, достатньо забюрократизована система рекрутингу іноземців до Збройних сил України. І повірте, це створює колосальні проблеми. Я не знаю, як цю проблему вирішувати. А іноземний легіон? Він є, але ну поспілкуйтеся з громадянами Росії, які, звичайно, живуть не в Росії, там в Туреччині, Грузії чи десь в інших країнах, чи просто їм приїхати до України, навіть маючи бажання воювати проти Росії, потрапити навіть на територію України. Є колосальні, величезні проблеми. І я вам скажу, це не відмазка. Я вірю. Це реальна проблема, і нам її треба вирішувати. Не, тому що бажаючих воювати значно більше, аніж ми надаємо можливість і можемо надати таку можливість. Я з вами абсолютно погоджуюсь на 100%, пане Михайло. Ну, знову ж таки, в одній з бригад, де я нещодавно був на передочку, там розказували історію, як там приїхав росіянин, який там так хотів попасть в бригаду. Ну, потім контрразвідчики з ним попрацювали, ну, звісно, виявився засланим казачком, розумієте? Це, безумовно, є проблема, і це, до речі, одне з пояснень, чому ускладнено приїзд на територію України, тому що... І це ж справедливо, погодьтеся. Дивіться, да, тобто контррозвідка, безумовно, повинна працювати з потенційними кандидатами, так? І бажано це робити не на території України, але для того, щоб побудувати, ще до їхнього потрапляння на територію України, але для того, щоб забезпечити такі можливості, це... Треба побудувати цілу інфраструктуру, вибачте. А ми не Сполучені Штати Америки чи Ізраїль з відповідними фінансовими можливостями і таке інше. Тому тут багато питань. Тобто, я до чого? Те, що там у нас немає там більшої кількості іноземних добровольців з числа корінних народів Росії на території України, це не є свідченням того, що вони не бажають. Так? Я не хочу сказати, що там 60% чоловіків з Якутії готові там влитися до Збройних сил України. Ні. Але на батальйон набрати можна. Не всі ті, хто мав би бажання, мають можливість це реалізувати. Ну, дай Бог, щоб вони знайшли і ми знайшли такі можливості. Михайло Басараб, український політолог, ну, в першу чергу він зараз офіцер Збройних сил України, політолог, публіцист, політтехнолог. Дякую вам дуже за розмову. Дякую, сподіваюся, що все, про що ви говорите, таки справдиться. До зустрічі.